Відкривайте двері, відкривайте вікна, бо зараз буде дуже душно. Я зараз буду розказувати про конструкцію підвіски, яка не всім цікава, але це один з параметрів і критеріїв дуже важливих для того, щоб зробити саме багі, а не драбину з колесами і з мотором посередині. Або десь ще. Отже, ми розглядаємо ПД – погані дороги. Погані дороги. Кидаємо на ці дороги джипа. Звичайного джипа, який у нас там, їх мільйони вже катаються, цих джипів. І малюємо конструкцію підвіски. У нас є колесо праве, колесо ліве і якась колісна база. Ширина, перепрошую. Колісна база – це трошки інше. Ширина. Вона варіюється від 1800 приблизно до 200 мм. Ця колісна база дозволяє переїжджати умовно по дорогах загального користування і не заважати іншим учасникам руху своєю великою шириною. Умовно, якщо ми беремо 350-ті форди або навіть F-150-ті раптори, вони дуже широкі і вони не завжди проїжджають там, де потрібно. Ми беремо класичний якийсь пікап, наприклад, якась Mazda або умовно L200, яких дуже багато зараз. Оця цифра – це абсолютно притаманна цим машинам по ширині. Тепер ми малюємо, значить, сам кузов. Кузов у них умовно ось такий. Це його ширина. І колесо до кузова присібається важелем, який я показував в попередньому відео. Важель на багі, важель на звичайну машину. Ось точка кріплення одна, точка кріплення друга. Ось цей важель. Зараз я малюю спеціально нижній важель, тому що ми розглядаємо абсолютно всі типи підвіски, як Макферсон, так і багаторечажну. У них у всіх є нижній важель, для того, щоб колесо опиралося на асфальт. І розглянемо цей важель більш детально. Коли ми їдемо по поганих дорогах, це колесо з великою амплітудою переміщується вверх-вниз. Воно переміщується незалежно від амортизатора, незалежно від пружини, яку ви на нього поставите, по радіусу. Радіус, який регламентується ось цими двома точками. Ось він. Отакий от радіус. Через це ми не можемо зробити на джипі довгоходну підвіску. Це неможливо зробити. Це, до речі, одна із причин. Про другу я розповім чуть пізніше. Значить, колесо переміщається по цьому радіусу і опиняється ось тут. Якщо ми наїжджаємо на якусь велику перепону. Якщо ми стрибаємо в яму, або умовно перескакуємо через якийсь рів, або ще через що, колесо у нас опускається от сюди. У нас з'являється такий дуже неприємний ефект поперечного переміщення колеса. Оце от L. Коли ми їдемо на великій швидкості, це дуже сильно розколбашує машину. Машина входить в сильний дисбаланс, і фактично після 30-40 км на годину ми вже просто не зможемо їхати більш-менш контрольовано через постійний оцей от розколбас коліс. Вони рухаються як попало. Який вихід з цієї ситуації? Пружиною або умовно амортизатором, який стоїть отут, опирається на цей важель, ми це не вирішимо ніяк. Тому всі кіти, всякі історія про всякі більштайни, коні, лосі і прочу всю історію King Shocks, це все ні о чому. Ми нічого тут не міняємо. Ми просто засипаємо в джип бабло, і він їде трошки більш комфортно. Причому це бабло таке суттєве. Можна за пару стоечок віддати 1100 гривень. І це буде не овер-бюджет. Значить, що ми робимо в своїй машині? Ми переміщаємо оці дві точки. Оці от дві точки. Більше всередину. І що у нас виходить? Низ багі має набагато меншу ширину, ніж низ джипа. Оскільки ми конструюємо машину самі, то нам це взагалі зробити не проблема. І таким чином ми можемо вийти на ту ж саму ширину з тими ж самими колесами, навіть якщо ми беремо ті самі колеса, умовно, на набагато длиннішому важелі.
І у нас радіус, який регламентує оцей важіль, він набагато більший. Таким чином, при переміщенні оцього колеса, оце L буде менше. Оця от відстань вона нам дасть змогу контрольовано їхати на високій швидкості на багі. Це дуже важлива історія, яку треба зараз закладати в проект, для того, щоб потім не отримати незрозуміле керування. З нижніми важелями плюс-мінус ясно. Зараз перейдемо на більш детальний розгляд конструкції підвіски. Здебільшого я буду розповідати про дворычажну систему, яку ми використовуємо на морді машини. Ми не беремо Макферсон, тому що Макферсон – це проста, досить надійна підвіска, але вона не витримує деяких навантажень, притаманних для швидкої їзди по дуже поганим дорогам. Додамо до цієї конструкції ще верхній важіль. Так само, як і нижній, він набагато довший за джипи. І він дає можливість регулювати розвал, ось цей кут, в процесі руху колеса. Розміщуючи оці точки або в формі трапеції, от таким чином, або паралельно, ми можемо виставити саме динаміку ходу цього колеса так, щоб воно якомога менше пересувалося вправо-вліво, в залежності від безпосередньо руху підвіски. Що я маю на увазі? Змоделюємо оцей от великий радіус, по якому ходить колесо. В нижній точці, як я малював раніше, це колесо стояло рівно. І у нас була оця дельта переміщення колеса. Да? Але якщо зробити так, якщо зробити оцей важіль трошки коротшим, у нього розвал поміняється на ось такий. Я трошки гіперболізую цю історію, тому що це більш-менш наглядно. Але це нам дає змогу ще дуже класно контролювати тачку, коли вона, наприклад, стрибає. От. Якщо машина підстрибує і приземляється в свій робочий хід, вона не робить отак. Да? Вона не танцює, да? Підвіскою. І це нам дає ще додаткові плюхи на керуванні. Тепер щодо цих двох точок, які ми розміщуємо. Треба ще не забувати дуже багато важливих речей для того, щоб це все працювало як в теорії. Малюємо ще раз колесо. Малюємо ще раз дві точки. Раз і два. І важелі. Тепер уже без кузова. Нам кузов поки що не потрібен. Тому що нам потрібно зробити так, щоб у нас не було віддачі на кермо при приземленні або при там якихось великих перепонах. Для цього ми маємо провести візуальну лінію між цими двома шарами. І вона має потрапляти в центр колеса. Або трошки всередину. Це так зване плече обкатки. Коли колесо повертається, воно має повертатися, от умовно, шина колеса, да, оцей маркер, воно має повертатися кругом центральної точки. Отак от. Да. Якщо ми її зміщуємо сюди, у нас треться гума оцим от краєм, да? І що у нас виходить? У нас виходить набагато більше зусилля на кермі, і коли колесо переміщається вверх-вниз, ловить ями, воно б'є нам в кермо. І таким чином у нас підвіска стає менш контрольованою. Це дуже важлива історія. І в цій історії не вистачає ще одного елемента, який ми зараз додамо. А саме рульова тяга. Вона має бути саме в цій точці. Ну, тобто на осі, да? На візуальній осі, яка продовжується от, через дві оці от точки в центр колеса. Ця рульова тяга, у неї є дві відстані. Одна і друга. Ці відстані мають базуватися на кузові.
такою ж самою пропорцією. Тому що при переміщенні підвіски рульова тяга буде повертати колесо вправо-вліво. І у нас буде різне сходження на вивішених колесах і на піднятих колесах. І фактично все розрахувати от просто на дошці дуже прям, я б сказав, нереально навіть. Тому що ми зараз вже живемо не в середньому віці, нам не потрібні всякі кульмани і проча начертательна історія для того, щоб це все змоделювати. Тому ми використовуємо комп'ютери. Але це базове знання, яке дозволить зрозуміти, до чого ми взагалі йдемо. Отже, у нас є рульова тяга, у нас є оці от 3 точки, у нас все пораховано класно, у нас оці пропорції, оця от дельта, дельта 1, дельта 2, дельта 3, дельта 4. У нас вони в пропорції. Тобто, дельта 4 ділить на дельта 2 дорівнює дельта 3 на дельта 1. Як для котиків. Просто, понятно і очевидно. А далі, коли ми це все прорахували, у нас ніхрена не вийшло. Чого у нас нічого не вийшло? Тому що машина їде не просто мордою вперед. У неї ще є така штука, як акерман. Дуже розумний чувак, бо він прорахував, що коли машина рухається по якомусь повороту, у неї радіус внутрішнього колеса менший, ніж радіус зовнішнього колеса. Це зараз застосовується у абсолютно всіх машинах, які їздять по дорогах загального користування. І цей принцип важливий для того, щоб у вас не було пробуксовки колеса при звичайному повороті, коли ви паркуєтесь, наприклад, біля дому. Отже, акерман. Тепер малюємо машину зверху. Ось у нас іде 4 колеса. Раз, два, 3, 4. І іде рульовий механізм. Ось умовно, да, це я неправильно намалював трошки. Отут буде шарнір, один, другий. І десь тут рульові тяги. Умовно, отут, от, бачите, на оцій от лінії ми плюс-мінус малюємо рульові тяги. Ось вони раз, ось вона два. Це у нас задня вісь. Якщо ми проводимо візуальну лінію по цих 2 точках, переносимо проекцію підвіски з виду спереду на вид зверху. У нас буде ось так. Плюс-мінус, воно однаково йде. Ну, у мене трошки криві руки, коли я малюю на дошці. Вибачайте, якщо що не так. Значить, акерман – це коли ці 2 точки отут стикаються. Це правильний акерман. І тоді колесо, яке повертає, оце от колесо, воно повертає на більший кут, а це повертає на менший кут, коли ми, наприклад, вліво їдемо. І навпаки. Якщо у нас отака історія, як ми намалювали, акерман у нас буде недостатній. Тобто колеса будуть повертатися плюс-мінус однаково по відношенню одне до одного. І цей кут, коли ми його намагаємося вичислити, ми зістикаємося з тим, що оця точка, вона йде приблизно десь так. Ось тут вона йде. Але тоді ми не вписуємося в базу, про яку розповідав 5 хвилин тому. Що нам треба зробити для того, щоб це правильно працювало? Нам треба поміряти оцей відрізок і перенести оцю точку от сюди. На таку ж саму відстань, як і тут. І тоді у нас колесо при ході вверх-вниз не буде підрулювати вправо-вліво. Тому що рульова сошка, якщо подивитися на колесо збоку, це не збоку, оце збоку буде колесо. Ось точка кріплення нижнього важеля. Рульова сошка ось тут. І оця відстань регламентує в разі неправильного встановлення сошки кут по теоремі Піфагора, там трошки треба порахувати, синуси, косинуси. Регламентує поворот цього колеса. І що у нас виходить? Ми влуплюємося в поворот, наїжджаємо на яму, і у нас машина різко валить місто вправо-вліво. Або колеса роз'їжджаються просто. І ми отримуємо драбину на колесах.
оцей базис, він дуже важливий. Але і це ще не все. Ще у нас є така штука, як полуось. Безпосередньо та палка, яка крутить колесо. І полуось теж треба вираховувати саме так, щоб вона потрапляла в оцей діапазон, закладений верхніми важелями, нижніми важелями і нашою рульовою тягою. Якщо у нас буде великий розбіг по оцих осях, умовно полуось буде розташовуватися своїм внутрішнім шрусом тут, а зовнішнім, наприклад, ось тут, да, всередині колеса. Ну, взагалі-то, шрус буде отут, прямо по центру. Що у нас вийде? Вона буде розбиратися. Коли підвіска працює вверх-вниз, цей шрус почне вийматися з середини коробки. І він просто випаде. І ви залишитеся без приводу на колесі. І того ми маємо верхній важіль, нижній важіль, рульова тяга, шрус. Ці точки треба моделювати для того, щоб ми вийшли на більш-менш адекватну модель, яку ми вже будемо переносити в реальний світ. Є декілька сайтів, які дозволяють нам змоделювати підвіску і в динаміці подивитися, як вона працює. Тому що по факту ще є всякі там крени кузова, які ми теж маємо враховувати. Так само є точка, яка називається Roll Center, да, англійською мовою. Я не знаю, як вона українською звучить. Це теж дуже важлива, кстати, штука. Я про неї, до речі, не розповів, зараз я розповім. Значить, оце ми все змоделювали, да? І у нас є ще одна історія, про яку теж треба сказати. Тачка, яка висока на колесах, з великим кліренсом, на великих там покришках, вона має дуже високий центр ваги. Умовно, ми малюємо тачку. Я спеціально її малюю збоку, для того, щоб у мене було місце для продовження думки. І ось два колеса. Раз колесо і два колеса. Ось наші точки, які пораховані вже. Я спеціально малюю підвіску, яка більш спортивна, з важелями, які нахилені один до другого. І продовжую думку. Значить, отут у нас знаходиться центр мас. Приблизно. В цій точці приблизно центр двигуна і вага людей, які сидять далі тут і тут. І там вага якогось груза. І ми розуміємо, що, наприклад, Toyota Land Cruiser Prado, який канонічний для багатьох любителів офроуда і також для, ну, в принципі, нормальних людей, які люблять нормальні джипи, да? Вона має таку особливість перевернутися. Її дуже легко перевернути, достатньо просто 2 рази махнути кермом, і за рахунок м'якої підвіски вона може опрокинутися набік. Не намагайтеся мене переконати в зворотньому, тому що я особисто це робив. Суть в чому? Якщо у нас оцей центр мас дуже високо, а рол-центр або точка обкатки далеко від цієї точки, особливо якщо вона зверху, ми гарантовано маємо перекинуту машину при певних умовах, при певному керуванні. Як його взагалі зрозуміти, як його вичислити? Значить, ми беремо оці 2 важеля і з'єднуємо уявною лінією. Раз лінія і 2 лінія. І тепер оцю точку ми проводимо до низу колеса. Так само у нас буде з цього колеса йти така сама лінія. Точка перетину цих ліній – це і є наш так званий рол-центр. Він має бути нижче на 5-7 см від оцієї точки центру мас. Можна там варіювати, там можна 10, 20, 30 см ставити і можна взагалі дропати аж на підлогу. Можна навіть потрапити от в цю точку прямо. Але
у цих всіх варіацій є певні побочки. Якщо ми рол-центр здвигаємо прямо сюди, в центр мас, у нас вся підвіска перестає працювати. Пробої йдуть прямо в кузов. Ви відчуваєте всередині салона, як у вас колесо влуплюється в яму. І через важіль вся динамічна нагрузка, все навантаження йде от в ці точки. Немає ходу підвіски. Того ходу м'якого, який потрібен для комфортного пересування на великій швидкості на машині. Тому треба цю точку здвигати. Якщо ми її дропнемо на підлогу, у нас уже кузов буде достатньо суттєво крутитися отаким чином при повороті колеса. Так само, якщо ми задеремо її, буде плюс-мінус такий же ефект. Задирати її взагалі категорично не можна, тому що це вже не підвіска, це вже буде чорті що. І це теж треба враховувати в конструкції. Коли ми порахували цю точку, і у нас зійшовся рол-центр, і у нас отут є там якась дистанція, яка дозволить нам розуміти, що машина не перекинеться і буде їхати так, як нам треба. У нас є ще один цікавий прикол. Малюємо машину збоку. Ось точки кріплення важеля одного. Ось точки кріплення важеля другого. Ось у нас іде колесо. Да? І умовно там якийсь поворотний кулак. Він буде зображений дужкою. У мене по-іншому не виходить, вибачайте, якщо що не так. Якщо ми беремо ці точки і продовжуємо їх, точки кріплення важеля на кузові, от сюди, ось бачите, вони не перетинаються, а мають перетинатися. Коли вони перетинаються ось так, десь приблизно в центрі, на гальмуванні у нас не морда клює, як на паралельних важелях, а гальмує вся машина. Да, звичайно, для цього треба трошки підрегулювати задні супорта, щоб гальмування було і задньою віссю. Але оцей от відсоток, да, тут, наприклад, 60%, тут 40%, да, нам дозволяє там, налаштувати гальмівні системи так, щоб там морда при зусиллі 60%, а зад при усиллі 40% гальмували разом машину. Тобто вона буде не дзьобом клювати кудись вниз, а гальмувати повністю всією базою. Так само от вона буде якби присідати на рівній дорозі. І це також добре для того, щоб їхати там через якісь трампліни, да, особливо в повороті, коли треба на гальмуванні залетіти туди. От, ну, це вже таке для продвинутих юзерів. І тепер можемо виписати критерії, які ми беремо в розрахунок нашої підвіски. Отже, підіб'ємо бабки. Що нам треба для того, щоб встановити правильну підвіску на нашу машину? Перше, це прикинути базу. Ширину машини знизу для того, щоб поставити на неї нижній важіль. І у нас була нормальна ширина нашої автівки. Друге, по нижньому важелю підбити верхній важіль. І не забувати про точку обкатки колеса. Це центр обертання колеса знизу, там де протектор стоїть. Наступний пункт. Поставити рульову тягу. Не забуваючи про акерман, він насправді трошки нижче. І не забуваючи про те, що у нас ця рульова тяга має вписуватися в геометрію верхнього і нижнього важеля. Далі. Напіввісь. Для того, щоб вона не випадала, її так само треба розмістити так, щоб при повному ході підвіски у нас напіввісь не розбиралася. Потім ми йдемо до кутів встановлення важелів повздовж кузова, для того, щоб у нас було правильне гальмування. І рол-центр. Точка обкатки. Да? Мабуть, вона так називається. Я не знаю, якщо що, виправте мене. Для того, щоб у нас багі не переверталися, коли ми кермуємо вправо-вліво. І тепер у нас є ще один дуже цікавий пункт, 10-й, який ламає всю цю геометрію повністю. І він насправді дуже важливий. Це кастер. Кастер – це встановлення підвіски так, щоб колесо ходило всередину при
зжатті підвіски. Тобто ось у нас пружина йде, і ось у нас іде нижній важіль, ось у нас іде верхній важіль. Колесо, коли потрапляє на якусь яму, на відміну від важелів, встановлених рівно, удар іде більш в стойку, в сам амортизатор. Плюс, що важливо, коли ми відпускаємо кермо, колесо за рахунок цього нахилу намагається вирівнятися прямо, для того, щоб машина їхала не вправо, не вліво, а саме вирівнювалася. Ви можете це спостерігати на своїх тачках, на яких ви їздите. Якщо ви вивертаєте кермо, наприклад, до упора вліво або до упора вправо, потім при відпусканні педалі гальм, у вас кермо вивертається назад в своє першопочаткове положення. Коли ми це робимо, у нас міняється абсолютно все. По-перше, у нас міняється взагалі розрахунок геометрії підвіски. Тому що тепер, коли ми говоримо про точки на кузові, ми маємо брати центральну точку встановлення цих важелів. Але для таких пунктів, як рол-центр, як рульова тяга і як акерман, це все нівелюється. Чому? Розглянемо по пунктах ці речі. Причому почнемо ми, мабуть, з рол-центру, з точки обкатки. Коли ми додаємо сюди кастер, картинка машини ванфас тепер виглядає таким чином. Ми бачимо всі точки кріплення сайлент-блоків на самому кузові. І якщо ми говоримо про, там, наприклад, рол-центр, то тепер він рахується по крайнім точкам встановлення важелів. Це буде задній сайлент-блок нижнього важеля і передній сайлент-блок верхнього. І тільки тоді ми отримуємо правильну точку оцього рол-центра, який відносно центра мас має розташовуватися на певній відстані. А все інше рахується плюс-мінус так само. Проте, якщо ми говоримо про гальмування, то нам ці точки навіть простіше дадуть змогу оцю точку всередині кузова, в базі, порахувати. Тому що у нас є абсолютно всі точки кріплення. Через них треба проводити оці от візуальні лінії. Але після того, як ви поставили кастер, а він має бути великим, тому що при маленькому нахилі колеса ми будемо всі ями брати на сайлент-блоки, на підвіску. Нам треба навантажити якомога більше пружиною і адсорбувати всі нерівності саме амортизаторами. В тому, що для швидкісного маневрування, особливо якщо це багі, особливо якщо це дорога не асфальтова і не бетонна, нам не потрібно взагалі дотримуватися принципу акерману. Чому так? Тому що коли у нас є два колеса і вони повертаються по поганій дорозі, ось вони повертаються, наприклад, вправо. Якщо ми завертаємо внутрішнє колесо на більший кут, його площа, якою він притискається до покриття, менша, ніж того колеса, яке знаходиться зсередини кузову. Проте ми розуміємо, що машина, яка знаходиться на такій дорозі, вона на слизькому. І нам потрібно якомога більше зачепитися передком для того, щоб якомога швидше повернути. Тому акермана у нас не буде. Ми його викреслюємо. І робимо так, щоб при повороті коліс і при їзді по ухабах
з повернутим кермом, в нас це колесо максимально ходило вверх-вниз без додаткових підрулювань за рахунок зміщення цієї точки. Підписуйся на канал і стеж далі за створенням нашої розробки. Ми будуємо баги.